Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 442-га доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, а Росії до того, щоб, як там говорила Маргаріточка Сіманьян, дать задньою. Так от, спочатку про це отрицательне контрнаступлення заговорив Пригожин, який вже 10 травня обіщався покинути територію Бахмута. І, в принципі, міг би то зробити, як то кажуть, малою кров'ю. А тепер нехай збирає своїх вояк по всій території. Бо секретар РНБО Олексій Данілов підтвердив вчорашню заяву генерала Сирського, у якій йшлося, що, потроху ми таки просуваємося у Бахмуті. Але, каже, майте на увазі, що площа Бахмута 41 квадратний кілометр. Там є з чим працювати, там є де працювати, і наші військові відпрацьовують ці питання. Маємо частковий успіх десь на 2 кілометри вглиб території. Ми Бахмут здавати не збираємося і триматимемо стільки, скільки військові вважатимуть за необхідне. Якщо ж говорити загалом, то поки окупаційні війська руйнували нашу фортецю, Бахмут руйнував міф про мощь Второй армії міра. І це ж вже не є ні для кого секретом. Тож кляті вороги наші посиділи трохи і вирішили, що цей час настав. Пора. Пора пакувати все, що награбовано чесним трудом, і їхати на свої болота. За повідомленнями Центру національного спротиву, загарбники вивозять до Росії документацію і майно із захоплених держустанов у Запорізькій і в Херсонській областях. І окупаційні адміністрації Запоріжжя і Херсонщини також масово припиняють свою діяльність. Частина колаборантів з сім'ями теж вже виїхали на територію РФ, а решта у тих мілких колаборантиків з серії «Принеси, подай» скручує і вивозить медичну апаратуру з лікарень на тимчасово окупованій території півдня України. Вона вам не знадобиться, дурненькі. І от знаєте, як кажуть, подібне притягує подібне. Так от, екс-президент Мотор Січі, той, який Богуслаєв, попросив включити його у список на обмін з РФ-ю. Так і написав: «Прошу додати мене у список на обмін з так званою Російською Федерацією». Нагадаю, що Богуслаєв – це той, кому інкримінують пособництво державі-агресору, колабораційну діяльність, сприяння діяльності терористичної організації і протидію ЗСУ. Хоча він своєї вини, звісно ж, не визнає, але на Росію проситься. Дивно, скажіть, чому? Може, просто давно Медведчука і Януковича не бачив? Все може бути. А загалом я пропоную дочекатися, поки Паша Мерседес дозріє, щоб нам, знаєте, бензин не палити і два рази до кордону не їздити, щоб передати їх. Тільки, Паш, Мерседес твій лишиться, буде служити в Збройних силах України. І от дивлюся на всю цю історію, думаю, певно, Богуслаєв «Нью-Йорк Таймс» не читає, у якому Путіна назвали найнебезпечнішим дурнем у світі. Під такою назвою вийшла стаття в авторській колонці триразового лауреата Пуліцерівської премії Томаса Фрідмана. І на його думку, Путін ніколи не мав плану «Б». І тепер він не може ні перемогти, ні програти, ні зупинитися. Він не може, а ЗСУ допоможуть. Тим більше, чого на ту Росію їхати, якщо там так небезпечно? І я навіть не про попередні події кажу, а от буквально ж сьогодні якийсь невідомий безпілотник атакував Клінцовську нафтобазу Роснефті у Брянській області. Крім того, зі слів губернатора Брянщини, дрон цієї ночі обстріляв ще й Стародубівський військомат у тій же Брянській області. Російський чиновник, щоправда, назвав це українським безпілотником і зазначив, що внаслідок атаки на нафтобазу частково пошкоджена бетонна основа і цистерни для зберігання нафтопродуктів. А ми, як завжди, кажемо, що ми до того не маємо жодного відношення. Додам, що спочатку травня у Брянській області сталося кілька вибухів на залізниці, внаслідок яких, зокрема, з рейок зійшли вагони з нафтопродуктами. Але оскільки диверсіями то називати не можна за їхніми законами, то вони кажуть, що сталося це через вмішательства посторонніх ліц. Якщо ваші ж люди для вас посторонні, то я навіть не знаю. Вам, певно, треба з'їжджати з цієї, не області, планети. Тільки репарації нам віддасте і, як то кажуть, не тримаємо. До речі, про гроші. Все нормально, деньги є. Сполучені Штати дозволили передачу конфіскованих російських активів Україні. Це перша передача, я нагадаю, як повідомляє Reuters, це будуть кошти російського олігарха Костянтина Малафєєва, який конфіскував суд Сполучених Штатів. Малафєєва звинуватили в ухилянні від санкцій.
І хоча це перша передача така конфіскованих російських коштів на відбудову України, але вона точно буде не останньою. Ну і це кажу не я, це так каже генпрокурор Сполучених Штатів Мерік Гарленд, а я чомусь йому дуже вірю. І отут от в паралель хочу привести іншу цитату. Знаєте, як відрізняються думки людини розумної від Піскова? Говорящі уси Путіна знайшли собі виправдання, коли у нього спитали, як там просувається загалом те ваше СВО. То Пісков визнав, що повільно. Але не тому, що все пішло не по плану, ні. А тому, що вони ж не воюють. Каже, вести війну – це зовсім інша справа. Це тотальне знищення інфраструктури, це повне знищення міст. Ми цього, каже, не робимо. Росія намагається зберігати інфраструктуру і людські життя, заявив Пісков, який живе десь у паралельній реальності. І ще одна новина, яка, звісно, ще потребує підтвердження, але ходять чутки, що нібито Британія вже поставила нам далекобійні крилаті ракети «Шторм Шедоу». Про таке повідомляє CNN з посиланням на кількох західних високопосадовців. І таким чином українські війська нібито отримали новий ударний потенціал великої дальності напередодні довгоочікуваного контрнаступу. Також «Шторм Шедоу» – це крилата ракета, нагадаю, спільно розроблена Великою Британією і Францією. І дальність стрільби у неї понад 250 кілометрів. Загалом же за весь цей час українські захисники отримали вже понад 6 сотень різного виду озброєння. А це більше, ніж є в будь-якої однієї армії у світі. На цьому традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Ми вільні, ми сильні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось. І побачимось. Па-па.